А зараз я вам розкажу казку. Ішов мальчик, знайшов гроші. Дай Боже болі, дай Боже болі, а там везуть хоронить. Що ти кажеш? Дай Боже болі? Кажи, вічний покой гетому, вічний покой гетому, вічний покой гетому, вічний покой гетому. А там дитенка везуть хрестить. Що ти кажеш? Вічний покой гетому? Кажи, каб великрос, каб великрос, каб великрос, каб великрос. А там чоловік іде, ди з гузом. Що ти кажеш? Каб великрос? Кажи, каб лопну, каб лопну, каб лопну, каб лопну. А там чоловік оправляється. Що ти кажеш? Каб лопну? Кажи, каб свиньи съели, каб свиньи съели, каб свиньи съели. А там люди горох сеют. Что ты кажешь? Каб свиньи съели? Кажи, каб росло да у гумно шло. Каб росло да у гумно шло, каб росло да у гумно шло. А там пожар, хата горить. Что ты кажешь? Каб росло да у гумно шло? Кажи, каб потухло, каб потухло, каб потухло. А там коваль жар роздимає. Что ты кажешь? Каб потухло, як дасть молотком по лбу, и все, и нет мальчика.